Прототип козацької чайки та мобільний застосунок, який за допомогою вбудованого чипу у весло може вирахувати, наскільки викладається спортсмен під час тренування. Це винаходи маріупольських спортсменів та науковців. Через війну вони були вимушені евакуюватися до Дніпра, але своєї справи не покинули і продовжують популяризацію національного виду спорту – веслування. А вже на початку наступного року поїдуть до Європи. Дмитро з командою спортсменів виходить на воду на ялі власного виробництва. Це унікальний шестимісний спортивний човен. Такий собі сучасний прототип козацької чайки. Правий борт, грібочок, хоп! На такому спортсмени тренувалися і виходили в море в рідному Маріуполі. Через війну Дмитро евакуювався до Дніпра і вже тут налагодив ціле виробництво. Ми взяли теж від олімпійської програми академічного веслування саму ергономіку трошечки переробили. Тут використовуються м'язи і ніг, і спини, і пресу, і руки, ну все. Згодом Дмитро задумав створити іще один унікальний продукт – спеціальний мобільний додаток, який би міг вираховувати показники спортсмена, як це роблять представники Олімпійських ігор. Це коштувало, ну якщо я не помиляюсь, десь $3000 за те, щоб одне тренування провести з такими датчиками. У кожного веслі є ці датчики, і вони вже, це як опція, яка додається до нашого ялу, до нашого веслування. До розробки залучив фахівців з рідного Маріупольського вишу, який від початку війни евакуювався теж до Дніпра. Студент Руслан – розробник. Датчики знаходяться у цілій частині весла. По факту все інше – це просто корпус. А весло поєднується з телефоном за допомогою блютузу. Ви бачите тут зараз засилля, яке прикладає Діма. Зусилля, графік зусилля. Тут ви бачите відсоток занесення. Тобто це відсоток часу, який весло проводить у русі зверху. Не у воді, а зверху. Далі це темп грибків. Ну, от зараз 19 грибків хвилину. А ще у додатку є мапа. На ній показана швидкість, дистанція та траєкторія руху човна. У нас є функція розумного старту тренувань. Ви лише підключаєтесь до весла, потім ви робите два грибка, і система сама розуміє, що ви сидите поруч цим веслом, вона сама розпочинає тренування. Тобто ви всі з'єднуєтесь в одному човні і тренуєтесь. Переваг у застосунку насправді декілька, говорить розробник. Це перший такий у світі і коштує у рази менше, аніж разова послуга олімпійської команди. Сам застосунок, власне, безкоштовний. Що стосується техніки, яка використовується саме у веслі, ну, вона вартує значно менше, а у нас все це вже вбудовано в весло, і воно там є постійно, і це девайс публічного використання. Винаходи маріупольських спортсменів та науковців вже у січні покажуть в Європі. Дмитро планує презентувати ял та мобільний застосунок в Дюссельдорфі на виставці. Мета, то, звісно, розповсюдження нашого виду спорту, нашого веслування. Це наш національний вид спорту, який національний вид веслування. І кожна країна, яка поважна країна, морська держава, яка має водойми, то в них свій вид такого народного веслування. І це наш вид. Університет це дасть, по-перше, можливість показати, що наука ніяк не відірвана від іншого світу. Можна проводити і дослідження які, щоб вдосконалити, і програмне забезпечення, і далі більш інтенсив, більш вірно проводити ті ж тренування, вже вдосконалювати технологію. А ще Дмитро активно займається популяризацією морського веслування в Україні. Це спортивний рух налічував в Маріуполі понад 1000 учасників. Нинішніх лише десятки. Але навіть такою маленькою командою за рік змогли створити два клуби у Дніпрі та Києві. Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».